Добрий. Рівненська обласна рота старшина. Перевищити швидкість руху на селеному пункті мобільного пункту 105 км на 1 рухи. Не можу мені кажете? Що ви кажете? Не можу мені кажете? Ще раз. Не можу мені кажете? Де ваші документи? Ну-ну? Документи, де ваші? Ну, документи. Посвідчення водія, реєстраційні документи ваші пред'явіть. Підійти, чітко представитися, назвати свою фамілію, звання. А я вам що назвав тут вчора? Скажіть. Так само, як я скажу, з вами балаку, так само ви мені представилися. Зараз ви мене розумієте, ні? Підійти, а я що, до представитися. Ні, ви підійшли, ви не підповзли. Прізвище яке ваше? Сиськов, я вам називав. Сиськов, ви не називали. Так, ви не почули. Документи ваші. І ваші, передивіть мені, будь ласка. Ми що, на базарі чи що? Ні. Ви до мене звертаєтеся? Ну так. Ну все, документи. Які? Ваші? Свої. Мої? Посвідчення, так. Да. Питання. Передивіть ваше посвідчення у ДІА, реєстраційні документи на ваш автомобіль. Це там що, перехрестя, так? Да? Сиськов Святослав Олександрович. Святослав Олександрович, а чому ви порушуєте правила дорожнього руху, ваш автомобіль? Чого порушує автомобіль, ваш правила дорожнього руху? Нас не порушує. Не порушує? Дивись, ти глушує машину чи на забадник? Аккуратно, аккуратно. Дивіться. Я вам документи пред'явив? А я вам як пред'явив? Мені заповнити і висховати. Покажете в своїх руках, все це немає. Я прийшов. Нормально. Це не маєте бажання, можете підійти до патрульного автомобіля, ознайомити з вашою швидкістю руху. Зафіксовано, наприклад, візир, який працює з акумуляторної батареї. Ну, показуйте. Ну як вам його показати, що він працює, пояснює, до акумуляторної батареї. А я при чому тут? Не при чому, просто... Так правильно, він працює від акумуляторної батареї. Швидкості, яка зафіксована. Ну, то що? Чекайте, візьму протокол, скажімо, з протоколу перевищення. Ну, попробуйте. Ти показав. Я? Ну. Ну, він не бачив, це ти показав. Ти показав, так. Ти що смієшся, або що ти положив отак? Що він не бачив? Так він стоїть, він не бачив. Угу, розкажеш. Одразу глянув. Ти що в руках тут дивував? Підійди, будь ласка, ще раз посвідчення водія ваше, реєстраційне документи. А от тепер, ще раз мене зупините? Що так? Ще раз мене зупините, я вам ще раз пред'явлю. Чекайте, шановні. Що мені чекати? Вас зупинили, бо ви порушили правила дорожнього. Ви до мене підійшли. Так точно. Що ви мені сказали? Поясню вам причину зупинки вашої. Ще далі, що мені сказали. Покажіть свої документи. Так. Я вам їх показав? Так. Ну, все. А тепер пред'явіть належним чином, щоб я мав змогу заповнити адміністративний протокол. А тепер відкрийте правила дорожнього руху, де написано, що я повинен ще раз пред'явити. Там написано, я вам давайте, ну так правила дорожнього руху. Відкривайте і давайте будемо дивитися. Де там написано, що вам... Що я вам должен ще раз пред'явити? Там пише чітко. Давай, як він має право перебирати, розумієте? Належним чином, щоб інспектор мав змогу переписати ваші всі персональні документи. Пред'являли ми для якої функції? Криємо право дорожнього руху. Караваєво. Караваєво. Це не право дорожнього руху, інспектор. А що це? Почитайте. Ну почитайте. Що це написано? Комен... Руху України. Коментарі. Ну, з коментарям. А у вас є такі правила дорожнього руху? Мені достатньо таких правил, розумієте? Я вам щось покажу, дивіться. Все, чого ти знаєш. Дивіться. Отакі мені, давайте все. Правила дорожнього... Такі, розумієте? Мені такі краще, з коментарям. Це коментарі, це для вас коментарі. Давайте мені говорити, по суті, вам ставте такові, ти чоловіки. Мені, будь ласка, посвідчення водія, посвідчення я пред'являв. Ваше посвідчення. Хто ви такий? Можна ваше посвідчення? Посвідчення. Посвідчення ваше, інспектор. Товариш лейтенант, посвідчення ваше можна? Хто ви такий? Конечно. Пред'явіть, але... У мене є три свідка. Я можу ваші дані переписати. У мене є три свідка, що я пред'явив. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Є на відеокамері зафіксовано. Ви перевищили швидкість на населеному пункті село Горбаків, позначеним дорожнім знаком 5.45. Рухались зі швидкістю 105 км. Швидкість зафіксована. Фото-відеофіксація. Якщо бажаєте, можете подивитися. Ось моє посвідчення. Пальцем закривайте фотографію. Іванчук Микола Володимирович. Перебуває на посаді. Старший інспектор ДПС. До якого року не бачу? 2000.
2018. А з якої ви цілі ведете відеофіксацію? Щоб ви не здійснили проти нас ніяких протиправних дій. А ви на чому підозрюєте? Ні, нічого. Ні, не підозрюємо. Просто зараз він розкладає протокол, адмін протокол і все. Ну, пишіть. Дає вам копію. Давайте. Якщо бажаєте. Давайте. Нашли, де там написано ще раз? Так, чекайте. Там не пише ще раз, там пише чітко ясно, що водій має передивити посвідчення водія, реєстраційні документи належним чином, щоб оцінник міліції мав... Зупиняйте. Товариш сержант, скажіть, будь ласка, для якого, з якою цілею ви перший раз просили документи? Тобто для якого? Ви підійшли, сказали, ваші документи, для чого вони вам були потрібні? Сержант. Сісков? Да. Я ж запитав, не чуєте? Я вас не чую, ні. Для чого ви мене? Для чого? Я пред'являю, які відмовляють? Я пред'являю. Вам покажіть, показати на камері, де водій пред'явив. Я пред'явив. З якої цілі ви перший раз попросили документи у водія? З якої цілі? Да, тобто ви підійшли, сказали, ваші документи. Чи вона має право? Чи вона має посвідчення? Я маю. А ви побачили, що має він? Так, має, побачив. Ну, а потім ви хочете, чого ви зразу не взяли протокол, не підійшли, сказали, докази і все остальне? Надали б докази, показував протокол. Ви будете дивитися докази? Докази? Несіть, ну, показуйте. Якщо ви щось хочете... Несіть, показуйте. Несіть, показуйте. Якщо ви щось хочете зробити двох світ... Це, а там же є акумулятор. Акумулятор поганий. Це ж ваші проблеми. Да. Ну, не хочете. Як це не хоче? Ми хочемо. Так ознайомте, будь ласка, принесіть сюди. Ви хто? Я громадянин України. Що може є? З водієм поспілкуємо. А що, водій не так само? Та мобільного телефону, яке. Плюс третім приказ є. Як ви своєму. Що вам пред'явити? Нам нічого не пред'явити. А, що сказав? Де ваше посвідчення є? Що ви право дорожньої групи не знаєте, що шукаєте? Я знаю, розумієте. Ну так де написано? Ви не прийшли, де ви шукаєте, де написано, давайте. Ви ж мені хочете показати право дорожньої групи, там щось написано. Ну що? В чому загвоздка вийшла? Я не можу зрозуміти. Ще я повинен пред'явити документи ще раз. Я ж їх пред'явив. Мене інспектор підійшов, каже, ні, я там бл-бл-бл-бл-бл-бл-бл. Ви порушили там то-то, ваші документи. Йому, чи... Як вас звати? Чи... Як вас звати? Микола Миколайович. Микола Миколайович, да. Ви перевищили швидкість. До вас інспектор прийшов, представився, сказав... Пред'явив документи, йому пред'явив. На першу вимогу показав все. На першу вимогу, як на законну вимогу, як він каже, я йому... Подождіть, де написано, що його не перевищено? Хоча ви не доказали, що зупинка була законна, ви не доказали, ви не показали докази. Я пред'явив документи, все положено. По 251 статті. Що, з 26-го ви вже не будете мені керувати? Так покажіть. Ознайомте, будь ласка, з водія. Ходіть, я ознайом. Так чого ходіть? Де ж це таке написано? А як вас ознайом? Ось ви стоїть водій, його автомобіль на місці вчинення правопорушення. Що я маю взяти крило, на місці вчинення правопорушення. Ось стоїть чинення. Роздруковується? Да. Ну роздрукуйте, будь ласка. Немає зараз комп'ютера. Ну так це ж ваші, ну це ж ваші питання. Ну, так, ви думаєте, що ви уникнете відповідальності? Ми думаємо, ми нічого не думаємо. Ми, може, так ми хочемо, 10 камер ми хочемо, щоб ви працювали по закону. Ми так само хочемо. А ви їсте по закону? Да. Ви їсте по закону, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ми їздимо по закону. Все буде нормально. Не буде жодних питань. Отримайте пункт правил 8231. Просто дорога вона наказує один раз, розумієте? А потім, коли визивають, дає і пояснюють, що хлопці, приїдьте, поможіть, допоможіть і так далі. То тоді з камерами це зараз почали вже, з камерами. Людина гине, в машині горить, біжать з камерою, фотографують, знімають. Що ви хочете сказати? Нічого. Те, що у вас не вийде, уникнуть відповідальності за дане перевищення. А вам? Вас вийде уникнути? Скажіть, будь ласка, чому ви, як водій транспортного засобу, порушили правила, порушували правила дорожнього руху? Зафіксовано на відеокамері. Стояли на виїзді з прилеглої території або на перехресті. Якщо я порушував правила, от якщо ми я буду нести відповідальність. Якщо потрібно, буде дисциплінарно. Так давайте почнемо з вас. Давайте на вас випишемо протокол. Є в мене відеодокази, які я можу вам показати, якщо я ваш автомобіль. Давайте на вас випишемо протокол. Ну давайте, давайте, чого ви? Старший лейтенант, чому ви водія хочете наказати, а як ви лічно порушували правила дорожнього руху? Вас наказувати не треба. Ви кажете, потім колись буде дисциплінарка. Я громадянин України. Ви хочете мене наказати? Да. Є хочу органи, просити, які можуть я хочу попросити, товариша сержанта. Є прокуратура, є вищий стоячий орган. Я знаю, що є. Накажем, чому ви відступаєте від правил дорожнього руху? Ми не відступаємо, ми на відміну від вас дотримуємося. Де ви дотримуєтесь? Дотримуємося. Ви дотримуєтесь. Ви відкрите свої, у вас є свої, може, вас там. У вас є правила дорожнього руху? Є. Давайте я вам покажу. Пункт правил. Це правило дорожнього руху, правильно? Ви старший.
пункт правил 8231. Я вам покажу. Візьми його на папці. Правило дорожнього руху. А так це він мені тільки що утверждав, що це в нього в руках правило дорожнього руху. Ви займаєтеся розводом на дорозі? Чи чим він займається? Фальсифікація протоколу. Ви провокуєте? Я вас запитую. А як можна спровокувати людину? Як можна спровокувати людину зі зброєю, мені скажи. Ви що, провокований? Я вас запитую. Сказав інспектор, що у нього правило дорожнього руху. Чому там в нього немає пункту правил 8231? Зараз він принесе правило дорожнього руху, покажемося. Вже принесе хороше чому правило? Ви не дотримуєтесь правил дорожнього руху? Чому ви не дотримуєтесь правил дорожнього руху? Ви не спішіть так казати. Ні, не спішіть, так? Не спішіть, ні, ні, ні. Не спішіть. Добре. Ми можемо бути вільні? Ні. Пару свідків, так само пару відеокамер. Не знаю, за яким правилом водій мені говорить. Старший лейтенант, ви знаєте, що у нас на відео є, як водій пред'являв посвідчення водія і ознайомився, товариш сержант? Я РНГ не розумію, я не РНГ. А з якою цілью? З якою цілью ви підійшли і сказали ваші документи? З якою цілью? Я пояснив, з якою цілью. Ну, щоб пересвідчити, що водія є, посвідчення водія, реєстраційний документ. Ви пересвідчились? Так. Добре. А тепер що ви ще? А де написано ще раз, що він повинен пред'явити правила дорожнього руху? Він показав. Давайте правила на вимогу. На вимогу працівника комісії. Він показав. Мені є вимога ще раз пред'явити. Бо я маю справу складати адміністративний протокол. Мене є то причина. Ви кажете, що я не показав? Чи як? Чого не показав? Я вам ви хочете останавлювати. Мене є вимога, що мені зараз пред'явили право дорожнього руху. Ще раз? Правила посвідчення водія, реєстраційний документ. Ще раз? Де таке написано ще раз? Право дорожнього руху. Що написано? Ще раз? Якщо ви хочете ще раз... 8231. Як це не має такого? Так, не має. Споримо? Давайте поспоримо. Спорим, на 5 віджимання, давайте. Та які віджимання? Мене в спортзалі, розумієте. Ми давайте поспоримо на увольнення, що є. Споримо? Будете моїм керівником вищестоящим. Ти є буде спорити. Що там є? Я вам поясню, як ви ходите на службу, якщо ви не знаєте правил дорожнього руху? Як ви сідаєте за кермо, якщо ви не тримаєте правил дорожнього руху? Це ваше непосередньо, на яке я повинен. Ви стверджуєте, що я порушу правил дорожнього руху? Так, я стверджую. Так, у мене є приклад, який я спираюся, все, як мав так. Пункт правил. Є швидкість руху. Правил дорожнього руху, давайте мені. Правила старі. 2014 год. Да. Де правила дорожнього? Да, це старі правила. Давайте пункт правил 8231. Є тут? А у вас є? У мене сидіть, тому щоб у вас було. Ви ж маєте знати їх на пам'ять. Чому ви не знаєте правила дорожнього руху? Як ви виїхали на лінію, якщо ви не знаєте правила? Ви хто такий, щоб мені говорити, що я не знаю правила? Контролюючий орган. Хто ми такі? Громадський контроль. Будете приймати мене іспит, тоді скажете, що я не знаю правила дорожнього руху. Ви, так. Да. Ви. Вас зупинили не безпечно. Ні, ну ми громадянини України, так. Ми і є громадський контроль. Якщо ви вважаєте, що ми нарушили дорожнього руху, то ви повинні це довести в законний спосіб. Доведіть. Законний прилад, законний прилад. Є прилад сертифікований для виміни швидкісного режиму. Що з правилами? Правило дорожнього руху на місці, розумієте чи ні? Та де правило дорожнього руху? Покажіть. Бачите, є правило дорожнього руху. Ну, покажіть мені. Там пункт правил 8231. Лаки на білому фоні ще ніхто не відміняв, ні? Так а ви почитайте, пункт правил, потім буде сидіти. І вони стоять дорожні знаки. Що, що гласить далі? Пункт правил 8231. Вам швидкість руху має становити 60 км на годину на цьому пункті. Не в'яку мрані. Підіть, подивіться. Пункт правил, який ми будемо ставити в протоколі 12-4. Нам не треба 8-3-2-1. Не треба, так? Ні. А чому? Бо пункт правил порушено 12-4. Статтю 121.1. Ходіть, подивитесь відео. Так показував. Покажіть, будь ласка, ще раз для складання адміністративного протоколу. Такого немає в пункті права. Покажіть, де написано ще раз. Так покажете мені право дорожнього руху? Ви мені подивіть, будь ласка, я вам посилаю. Головний водій, згідно пункту 2.4, право дорожнього руху пише. Пише, да. Водій повинен зупинитися на вимогу працівника міліції, затримання прав, вимог цих правил. Угу. Дальше. Так, читаємо далі. Дальше. А також пред'явити для перевірки документи значені в пункті 2.1. Ну. Тобто посвідчення водія, реєстраційний документ на ваш автомобіль. Я це зробив? А? Я це зробив? Передивіть належним чином, бо інспектор вам складає адміністративний протокол. Я вам документи пред'явив. Передивіть мені зараз їх. Які питання? Ви підійшов працівник міліції? Так, я підійшов. Сказав,
ну, там представився, то все, сказав, пред'явіть ваші документи. Водій пред'явив документи, показав свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія. Це є на відеокамері, він показав. Потім. Ні, потім підійшов протоколи і підійшов з протоколами. І потім він вирішив складати. Тобто першим ділом він хотів просто-напросто взяти денежні средства, так сказати. Понимаєте? А коли це не вийшло, він потім уже каже, я візьму протокол. Це ваша особиста оцінка. Хорошо, пускай це буде моя особиста, але я кажу, що ви підійшли без протоколу. Може, водій має бажання ознайомитися своє право порушення? Звісно, і ви дожні були зразу. З водієм спілкуєшся. От, ми можемо показати вам на відеозаписі, як пред'являли. Понимаєте, вас хочуть навести в наклеп і виписати протокол за те, що водій не пред'явив. Є таке. Або немає. Водій і має, і пред'являв. Я пред'являв. Даний автомобіль, я пред'являв. Ви присутна сусідка, будете пред'являти документи для складання адміністративного? Я вже пред'являв. Де написано, що повинен пред'явити документи? Другий раз, чи присутня свідка, чи ще там чогось. Тому що ж далі, що... Добре, ви скажіть, будь ласка, ви будете підписувати? Так, ви можете їхати. Першим ділом ви можете їхати. Я вам говорю, давайте, я вам покажу відео. Все, що вони кажуть, пункт 24, да, згідно пункту 2.1, який мене такий, я їх ці документи пред'явив, у нас все є записано на трьох відеокамерах. Якщо ви будете свідчити, що я не пред'явив, то ви будете... То я як? Я бачу. То ви ми вже покажемо на відеокамері. Ми показували. Покажемо відеокамері, що ми пред'явили. Якщо ви будете свідчити, що я не пред'явив, то в суді ви будете відповідати по кримінальному кодексу. Буде водій свідчити, що присутність його за дачу вложених показань. У нас є відео, що я йому пред'явив. Інспектор так само знімає, розумієте. Буде судді так само донного відео. Ви що підходять без протоколу? Якщо порушив, протокол в руки і біжить до водителя. Документи, він підходить, питає, як там, що. Що питає? Там. Дивиться. Якщо водітель 100 гривень суне, то бере і уходить. Якщо ні, то починається... Впевнені. А я не... Я рухаюся з дозволеною швидкістю, яка дозволяє. Зараз я вам покажу. От, дивіться, я вам зачитую, щоб ви... Пункт правил 8.2.3.1. Дорожній знак застосовується відповідно до цих правил і повинні відповідати вимог національного стандарту. Так, дорожній знак встановлюється обабіч дороги, на тому її боці, що відповідає напрямку руху для поліпшення сприйняття дорожніх знаків, вони мають бути розміщені над проїзною частиною. Якщо дорога має більше, ніж одну смугу руху в одному напрямку, установлений обабіч дороги відповідного напрямку дорожній знак дублюється на розділовій смузі над проїзною частиною або на протилежній боці дорозі.
Понятно вам? Це не є населений пункт. Тут дорожній знак 5.45 по вашому не діє, так? Вони дублюються. Один і другий. Це ж будуть два знаки. Дивіться, об'ясняємо. Їде фура, закриває, наприклад, цей знак. Для чого це пишеться? Проїжджає машина, да, великогабаритна. Закриває цей знак, ми проїжджаємо, ми його не бачили. Для цього написано, що або над проїзною частиною, або обабіч дороги. Не обабіч, а по лівій стороні повинен стояти. Так як стоять знаки. Вон бачите, от, наприклад, проїжджали ми тільки що, я не знаю, як тут у вас, я не замітив, але де ми проїжджали, там за Житомирик виїхали. З одної сторони і з другої сторони. Понимаєте, для чого це робиться? Для чого написаний цей пункт правил? 8-2-1. Проїжджає великогабаритний транспорт, закриває цей знак і все. От що ми питаємося вам об'яснити, понимаєте? Ні, ви спочатку хочете зробити, розумієте, у вас колись якісь ситуації були з працівниками ДАІ. І ви сьогоднішнього дня на всіх обезльоні і так далі. Працівники ДАІ, ну, по одному не треба судити, розумієте? Тут люди так само працюють, не будемо створювати тут конфліктну ситуацію. З вами тут сваритися ніхто не буде, ви можете, ну, там, можете там провокувати і так далі. На це ніхто не треба. Ніхто не провокує, як вас можна спровокувати? Ви зі зброєю. Ні, ну, це та ситуація в Україні, розумієте? Концерти ці з камерами, тому обстановлено. Я дуже багато камер бачив, дуже багато розмовляв із журналістами, і дружу з людьми. Але коли людина порушує і намагається оцим всім ділом якби уникнути відповідальності. Ми вам не об'яснили? Подожди. Ні, ну ви об'яснили, що має бути обабіч дороги дорожній знак, правильно? На розділовій смузі. На розділовій смузі. Або на точці законодавства, якщо ви вважаєте винесену постанову інспектором незаконною, у вас є 10 днів для її оскарження. А ви не можете складати протокол. Якщо постанова є незаконна, нащо ви її складаєте? Дорожній знак не встановлений. Ну ви можете писати. Ви рапорт, то ще... Давайте. Ви закінчили службу, приїжджаєте на базу і пишете рапорт. Згідно пункту правил 8.2.1. В селі Горбаківка. Горбаківка. Дорожній знак на білому фоні. Горбаків встановлений по ГОСТу. Один рапорт, другий рапорт. Мене це цікавить, що ви самі порушите, розумієте? Ми не порушуємо. Ми ж вам об'яснили, що ми не порушуємо. Так. Дивіться, для чого це робиться? Що на проїзної частини або на розділовій смузі проїжджає великогабаритний транспорт, да, наприклад, закриває цей знак і все. Ви зрозумієте, для чого це було написано, цей пункт правил? Тому що тут проїжджають великогабаритний транспорт, тобто порушуючи правила дорожнього руху. Не на перехресті і не на виїзді з правила дорожнього руху, скажімо, так? Якщо що? Ваш водій не порушив правила дорожнього руху. Та ніхто не порушував правила дорожнього руху. Ви не розумієте, що... Ну ми ж вам об'яснили, ви ж з цим согласились. Ви об'яснили, що знак не дублювався. Да. Ну, знак населеного пункту не дублювався. І він водій їхав з дозволеною швидкістю. На білому фоні взагалі такої дозволеної швидкості немає. Максимальна швидкість руху ваша могла стати 70 км. Каральний орган, так розумієте? Тим більше, якщо тут збивають людей, то повинні всі знаки стояти по ГОСТу, щоб людина бачила, яка йде в лівому ряду, а в правому йде караван фур. Щоб вона бачила, що на білому фоні населений пункт і швидкість 60 км. А не знак стоїть справа, він його не бачив, і собі їде на ГОСТу, складеться. Знаєте, в чому проблема? От в чому проблема заключається. Достання на А4-2. А4-2. Відбираємо зараз водія заяву. Він повідомив, про безпричинну зупинку? Ні, ну якщо вважаєте про безпричинну. У мене є багато про безпричинну зупинку. Якщо, ну от, дійсно там така ситуація, пишете заяву зараз, що ну, неправильно встановлені. Так давай заяву про безпричинну зупинку. І реєструємо, і без проблем. Легко. І можете давати тут безпричинну, непричинну. У нас є фіксація. І що, ви пишете протокол? Ми адміністративний протокол засадимо. Так звідки чого? Звідки він чого? Для чого мені? Подожіть. Подожіть. Убили людину, вас хапають і сажають в тюрму. А ви кажете, люди, подожіть. Так давайте докази, в мене є алібі. Давайте докази, а вам кажуть, ну ти сиди в тюрмі, а з тюрми пиши клопотання, все ж кожне суд, ми там будемо дивитися. Отак зараз ви робите. Ви зараз виносите рішення, яке вже завідомо, я не знаю, що вам об'яснили, воно є незаконне. Я думаю, що давайте ми знайдемо, як кажуть, розумне рішення. І
22 стаття, ви можете скористатися 22 статтею, і ми собі поїхали, і все. І то докази не пред'явили. Дивіться, ми взагалі не мали бажання. Ми вам ще щось розкажемо, інтересно. Давайте я вам зараз теж зніму зараз вас, що ви говорите, що мене пред'явили. Не пред'явили. Хоча я там уже зазняв теж, що вони є. О, зараз ми вам покажемо теж. Вам буде інтересно. В кінці, коли будемо їжджати, ми вам покажемо. Ви бажаєте надати заяву? В даному населеному пункті неправильно. Та це ваше діло. Чому ви повинні за вас вашу роботу робити? Ви повинні рапортом це написати. Ви почули, у нас була заява. Я вам можу написати цю заяву тільки для того, щоб цю заяву доклали до свого рапорту, який сьогодні напишуть. Зміну, що ось рапорт наш, і ось ще заява водія, який написав. Давайте так зробимо. І ви пишете рапорт, і все. І у вас це вже буде ініціатива. І це ж буде ініціатива, а ви як рапорт. Я спочатку під час розмови думав, що ви їздите, порушуєте і намагаєтесь таким способом. Ми їдемо, ми ці правила знаємо, мабуть, за 5 краще, ніж ви. І ваш 111 наказ, і КОАП, і 33-й, і наказ номер 400/666 про проведення. Чому не йдеться працювати дуже подивитися? На зарплату 500 гривень. А де працюєш? Тим шосте ви теж вже мені не зробите, тому що я пред'явив. У нас є відеодокази. Тобто вже встановлюйте належним чином, де щоб написано? Інспектор мав змогу переписати ваші дані. Де таке? Покажіть, таке написано. От якщо ви це з ваших слів, так. А ви повинні служити в законний мені, спосіб. На вашу точку зору, як я мав перестати протокол? Ви пред'явили ваше посвідчення. Підійти з протоколом і сказати. Чекайте, може ви маєте змогу, кажете, я водій, маєте бажання, хочу ознайомитися своїм правопорушенням. Так ви приходите, кажете, показуєте, ви підходите, кажете, такі-то, ви порушили право дорожнього руху, от, пожалуйста, докази, ознайомтесь, потім берете протокол і кажете. Як ознайомтесь, я не можу придати мої так само, розумієте? Ну як це не пишіть рапорт, не беріть цю штуку до як себе на службу. Не беріть, плана, тому що у вас немає акумулятора, який повинен акумулятор бути. Є від автомобіля акумулятор, розумієте? Причому тут автомобіль? А скільки автомобіль видає ваш на даний час? Ви знаєте, що 12 плюс мінус 0,5 вольта. Тобто скільки ваш якщо автомобіль на даний час видає вольтаж? Водій. Ці докази не можуть бути. Ну що, це ж написано що в інструкції візера. Інструкції візера, таке написано. Що написано? Що? Він працює належно, він працює хорошо при 12 плюс-мінус 0,5. Правильно? От дивіться, така ситуація. У мене телефон. Коли він працює так, він робить вібро і робить звук. Правильно? Так. Я підключаю його до зарядного пристрою, у мене вібро не працює. Тобто, от в телефоні. Те саме й там, правильно? От, дивіться, візір, наприклад, ви підключили. Може в нього щось поламалось, може він працює неправильно. І показує водіям швидкість неправильно. От скажіть, ну що ви можете? Ну таке може бути? Ні, не може. А чому не може? А чому там пишуть 12 плюс-мінус 0,5? Написано в інструкції візера. Там і пишеться спеціально, що прилад має похку плюс-мінус 1 кілометр. Причому тут плюс-мінус 1 кілометр, як я вам говорю, за вольтаж. І ви повинні ознайомити водія. Ви заміряли вольтаж на цьому автомобілі? Я ні, а ви зміряли? Так, заміряли. Видає достатньо нормальний вольтаж. Ну покажіть, будь ласка, чим ви зміряли? Покажіть мені. Ви можете показати, зараз на даний момент? Ми на тих станціях розуміти. Ой, Боже. Зразу, коли з вами почав спілкуватися, я думав, що ви людина, яка постійно провокує інспекторів, порушує і намагається уникнути. Коли я з вами більш нормально посилував, нема смисла провокувати, порушувати. Як ми можемо порушувати, якщо ми самі одного, другого? Руки, тобі в руки передаю, ти місце, ти скажи. Не передаю. Все, ми рапортом доповідаємо. Покажи відео, як школа. Ви маєте бажання виходити? Давайте так. Можете знімати теж це на камеру. Ваша позиція, от везете ви зараз тут в машині зброю, так? Ну. Як мені зараз оглянути ваше автомобіль? Протокол? Двох понятих. Протокол досмотру. Ні, а якщо ви відмовляєтесь від огляду автомобіля? Понятих і протокол досмотру, і все. Є, як це він відмовить? Є осмотр і досмотр. О, поверхневий осмотр. Осмотр ви пройшли, обдивилися там, да? А вже залізти під капот, салон, багажник, двох свідків, да? Двох понятих, двох свідків, протокол огляду, да? І вперед.
А якщо відмовляється, ви визиваєте райвідділ, визиваєте, та хай потім уже оформляють належним чином. І тоді можна. Так, ви не можете. У нас тут ще була трохи ситуація. Не просить того, що їх закон був один для всіх. Ми тільки за, розумієте? Щоб ви дотримувалися, щоб наші співробітники дотримувалися. Тут ніхто, просто треба кожен, щоб починав з себе. І все, жодних питань не буде. Звісно, що от ви будете їздити, будете бувитися. Я ж не летів 120. 90 плюс 20. За ці 20 немає адмінвідповідальності. Дивіться, от тут пішохідний переход, бачу. Люди переводять корів. От дивіться, чого ви їдете? Там другий знак, да, зліва. От вони ще зайдуть по ГОСТу, да? Два. А чому за це поставить зліва, щоб водій, от фура їде? То їде лівіше, він не бачить того знака, бо він закриває його фура. А якщо він стоїть зліва, він вже не скаже, що я його не бачу, бо їх стоїть два. Дублюється справа і зліва, все. Ти не можеш якісь середині між руху. Елементарно. Це ж придумали, не дураки ці правила писали. Ні, це а сила поліграфа. Так, тільки через дорогу було. Або підземні дороги. Да. Ось дивіться. А оце я поставив знак другий. Один, другий. Ну, я дивіться. Бачите, чого не запоставили це так само? От і все. Якщо розібратися по європейських стандартах, то це ужас. А як вони строїли цю дорогу, я просто... Добре. Давай, погнали, воно все хвилято. Щасливо. Все, до побачення. До побачення. Не порушуйте. Ви теж.